Село Красненьке Кривоозерського району знаходиться на самому краєчку нашої області. До Миколаєва, Одеси і Києва від нього однакова відстань – майже по 250 кілометрів в кожну сторону. Село своє його мешканці дуже люблять і за красу називають квіткою над Бугом. Тут є школа, дитячий садочок, бібліотека і будинок культури – фельдшерсько-акушерський пункт. Переважна більшість селян працює в галузі сільського господарства. Працюю 10 фермерських господарств, обробляю землі від 10 гектар до 1500. Саме ці односібники дуже багато, підприємців 8 чоловік. Про проєкт Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» жителі Красненького дізналися від активістів з сусідніх районів, які вже прийняли рішення до нього долучитися, а також з преси. Телебачення, газети і, як то кажуть, слух від людей. Пріоритетами визначитися було нескладно, адже на той час, 7 років тому, оновлення потребувала сільська школа. Школа наша – це острівець духовності нашого села, це окраса нашого села. І вирішили, спочатку говорили на сесії з депутатами, потім вийшли на обговорення батьківського комітету, загальних шкільних зборів, звичайно, педагогічного колективу. Важливі всі проекти, тому що я живу ними, приймаю участь. Але, мабуть, одним із самих приємних – це була школа. Тому що діти – наше майбутнє, і ми повинні дбати, переживати. І коли будуть рости здорові діти, буде здорове покоління, село буде цвісти, жити. Тому я вважаю, що школа – це і проєкт, пов'язаний з школою, це для мене є самим головним. До втілення в життя своєї мети долучилися не тільки грошима, а й власною працею. Батьки, люди з села приходили, робили откоси, тому що з метою зекономити гроші. Демонтаж займали. Ви знаєте, такий підйом був. Люди, ой, чекайте, це ж можна за щось нам дають, щось ми зберемо. Це ж скільки можна робити? Тоді такий пішов підйом. Участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН навчила, каже Тетяна Анатоліївна, головному – будь-яка справа стає успішною, якщо нею займатися разом. Спираючись на досвід проєкту про ООН, ми дізналися, яким шляхом можна залучати кошти. Скажу відверто, що коли ми збиралися на зборах установчих, люди, я й сама не вірила, відкрито сказала, що ну як це дадуть гроші? От просто так люди дадуть гроші. Значить, і треба було людей переконати, і доказати, що це, довести, що це справді таке можливо. І брати досвід Польщі, Швеції, наскільки я знаю, землі Баден-Бадена, Німеччини, наскільки я читала, що там теж громади оце роблять. І спільно громада, влада і бізнес. Реально і дієво працюють в Красненькому укладені договори соціального партнерства з місцевими підприємцями. Вони найактивнішу участь. Фермерське господарство «Добробут», голова Іван Васильович Шинкарук, підприємець Євренчук, це велика родина Ремчука Василя Валентиновича, фермерське господарство «Івсіно», Костро Володимир Іванович, Слободянік Василь Миколаївич, я вбачаюся, Світанок, Костро Володимир Іванович, землевласники Буцуляк Геннадій Іванович, Богаченко, фермерське господарство «Струмок», Венера, Горизонт, Вікторія, це фермерське господарство «Нива». Ось ці люди, які надзвичайно нам допомагали. Вони зрозуміли, і, до речі, в нас ось була остання сесія, зрозуміли так, що якщо ми живемо в цьому селі, значить ми повинні про нього дбати. Після реалізації енергозберігаючих заходів в школі за проєктом Європейського Союзу програми розвитку ООН в Красненькому стали самостійно вирішувати інші проблеми. Ми запланували тоді проєкт «Школа перша», тоді йде дитячий садик, фельдшерсько-акушерський пункт, енергозберігаючі заходи у клубі, на медпункті, у дитячому садику. Ми поступово, крок за кроком, і це все зробили. Дитячий садочок «Колосок» – сільська гордість, адже відновлювали його роботу після 12-річної перерви всією громадою. Ми, за прикладом проєкту «Про ООН», залучили гроші громади спонсорів із сільського бюджету громади і зробили теплопостачання в дитячому садіку. Повністю переробили, купили енергоефективний котел, сучасник, надсучасний, побудували кочегарку, ми зекономили майже до 40% бюджетних коштів, тому що
народним поділили сферу, хто що буде робити. За бюджетні кошти місцевої сільської ради купили будівельні матеріали для будівництва, тобто труби, ну все необхідне. Котел вирішили за рахунок спонсорських коштів. Ну зараз трошки важко, ну збираємося, можливо, десь знайдемо ще. Кочегарку побудували за рахунок угоди соціального партнерства. А роботи виконувала громада. Тобто безплатно люди, ми зекономили, так би проєкту вийшло більше десь до 140 тисяч. Нас на сьогодні вийшло більше 76 тисяч. Це перемога. В садочку є все для повноцінного розвитку малечі. З побутовими питаннями все також допомагають впоратися місцеві підприємці. Особливу увагу закладу приділяють працівники фермерського господарства «Добробут» і його керівник Іван Шинкарук. В теплі і затишку зростають, вчаться і відпочивають дітлахи. В садочок ми завітали після денного сну і дізналися про улюблені страви, які малеча куштувала на обід. Борщ і котлети, котосочку. А борщик тобі подобається? Хто краще готує? У садочку готують краще борщик або ж вдома? У садочку. Ще одна успішна справа громади Красненького і її соціальних партнерів – оновлення приміщення місцевого фельдшерсько-акушерського пункту. ФАП. Дякуючи голові фермерського господарства «Добробуту» Івану Васильовичу, який став соціальним партнером громадської організації і сільської ради в реалізації програм соціально-економічного розвитку і всіх оцих план розвитку громади, він зробив ремонт у ФАПі. Утеплили стелі, переробили пічне опалення, вікна поставили металопластикові, енергозберігаючі, і навісний потолок. Двері поміняли. ФАП у нас теж один із найкращих у районі. І люди дуже хороші у нас. Зараз, беручи участь у третій фазі проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», селяни вирішують питання з вуличним освітленням. Наше село розташоване на межі трьох областей – Миколаївська, Одеська і Криворадська. Через трасу ви приїжджали в Одеську область село Світиця, через Буг перейти в Брід село Криворадської області Світиця, а Красненьке ніби… І село гарне, а освітлюється. Красу треба бачити і вдень, і вночі. Тому було вирішено, що робимо номер один – це вуличне освітлення. Загальна вартість проєкту – майже 247 тисяч гривень. Допомогти не втратити зв'язок між поколіннями, робити життя в селі цікавим, привчати дітей до читання, а дорослим – надавати інформацію. Така робота сільського бібліотекаря Надії Марківни Рябокінь. Бібліотечний фонд – 11 тисяч видань. Є художня, дитяча, наукова, просвітницька література. Особливою популярністю користуються краєзнавчі роботи. Дуже багато у нас літератури краєзнавчого характеру. І ми ще, як бібліотека, дуже багато працювала над цим, щоб зберігати матеріали, краєзнавчий матеріал свого села. Це про відомих людей, про людей, уславнених працею, цим ратним подвигом. Кілька років тому бібліотека виграла грант у міжнародному проєкті «Бібліоміст». І в закладі з'явилися комп'ютери, оргтехніка і мережа інтернет. Сьогодні в світовому павутинні шукають потрібну для себе інформацію місцеві школярі. Ми проходили в попередніх класах скіфську пектораль, але там не занадто багато написано, я вирішила дізнатися більше про неї. Історія мені подобається, англійська, це дуже цікаві предмети. Узявши книгу в бібліотеці, можна не лише отримати задоволення від читання або ж дізнатися потрібну інформацію, а й знайти багато тем для обговорення з друзями. От, як так сказати правильно, ми можемо дізнаватися щось друге. Тобто я прочитав якусь книгу і мій друг прочитав, я йому розповідаю про свої знання, а він мені про свої. Ми обмінюємось знаннями, і все одно дізнаємось щось нове. Потім я можу взяти його книгу, почитати, дати йому свою. І так і спілкуємося. Тому що деякі діти не хочуть, їм краще користуватися новітніми технологіями. Це шкодить здоров'ю, я думаю. Така моя думка. В Красненківській школі людно з самого ранку і майже до пізнього вечора. Адже крім обов'язкових уроків, тут можна вивчати будь-який улюблений предмет в гуртках або наукових секціях.
тому школа працює фактично до 5 годин, і дітям тут комфортно, тому що, по-перше, тепло, по-друге, харчування налагоджене, і, по-третє, досвідчені вчителі. Це, мабуть, саме основне, це, мабуть, треба винести на саме перше, що хороший колектив, дружній колектив, сплочений колектив, досвідчений колектив, молодих вчителів ми радо зустрічаємо і вливаються вони в нашу сім'ю. Олександр Амбросюк – учень Надії Іллівни. Закінчивши університет, повернувся до рідної школи, став вчителем математики. Працювати зі своїми рідними педагогами – і задоволення, і велика відповідальність одночасно. Що ж до свого ідеалу педагога, Олександр Олександрович каже так. Кожен колега щось має таке, ну, до чого треба стремитися, допрагнути. Да. Це не обов'язково, наприклад, там вчитель математики, чи вчитель фізики, чи вчитель української мови. В кожного є якісь там риси, там, чи то можливості, яких, ну, в мене не вистачає, але я хочу, щоб, наприклад, вони були у мене. У мене був один викладач в університеті, який, от, на перший погляд, не скажеш, що він викладач фізики, і конкретно він викладав оптику. Коли до нього заходиш у кабінет, ну, скажеш, що там вчитель природознавства, вчитель біології, який дуже полюбляє рослини. От я, наприклад, від нього взяв, що от я не тільки там приходжу, даю урок математики. Скажімо так, він для мене є, ну, якби ідеалом. Прізвище його Городній Антон Іванович. Це викладач Уманського педагогічного університету. Своїми молодими колегами Надія Іллівна пишається і вболіває за кожного. Я дуже-дуже рада, що ось Олександр Олександрович, як вчитель математики, енергійний, досвідчений, бере участь у цьому конкурсі «Учитель року». І от він давав показовий урок, уже такий, як кажуть, пробний урок, то ми були там і задоволені. Звичайно, хвилювання було, але вчитель справився. Красненківська громада є прикладом згуртованості, цілеспрямованості і активності в досягненні загальної мети. На черзі у селян багато справ. Так, невдовзі знову ж гуртом планують оновити залу в будинку культури. Враховуючи навчання, тренінги, проводили з нами Алла Олексіївна, ми, мабуть, навчились переконувати своїх бізнес-партнерів, які оце треба задолучитись до такої заходу, такого участі. І в нас депутат Верховної Ради Корнацький Аркадій Олексійович допоміг нам з ремонтом криші. Тепер ми залучаємо тепер кошти сільської ради і громади, і соціального партнерства вже на внутрішні ремонти, тому що у нас живий клуб, у нас все там проводиться. Життя в селі комусь зі сторони здається дуже складним, а іншим – дуже щасливим. Насправді ж істина десь, як то кажуть, посередині. Побувавши в Красненькому, ми переконалися в тому, що справжнього успіху досягає лише той, хто робить для цього все, що від нього залежить. І навіть трошечки більше. Разом із спільнотою міжнародною і, як то кажуть, із своїм потенціалом можна щось змінити. І я хочу сказати, що саме участь в цьому проєкту показала, що не все так погано в нашій хаті. Можна, було б велике бажання. Я завжди говорю таке, хто стукає, тому відкривають. Для людей, які хочуть працювати, для них немає ніколи ніяких перешкод. Разом, гуртом іти тільки вперед, можна досягти всього, немає ніяких перешкод. Я вважаю, що перспектив дуже багато, потрібно тільки разом і тільки вперед. Да, я дійсно щаслива. Рясним, але дуже лагідним і дуже потрібним селянам дощиком проводжає нас Красненьке. І я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв» в програмі «Орієнтовано на громаду».